День захисника України та 75-річчя УПА. У Чернівцях опалювальний сезон стартував 10 жовтня. Правда, не без проблем і не для всіх. Виконуючий обов'язки керівника лісового та мисливського господарства пропонував начальнику управління захисту економіки 10 тисяч доларів за невтручання правоохоронців у справи відомств. Вчитель фізики та астрономії Пауль Пшенічка здобув перемогу в громадському голосуванні за звання найкращого народного вчителя України. Основні події, якими позначився тиждень, що минає, про це не тільки, ми вам сьогодні детально розповімо у інформаційно-підсумковій програмі «Резонанс». Вітаю всіх, хто разом з нами. Отже, сьогодні на Покрову в нашій державі вже третій рік поспіль відзначає День захисника України. З нагоди цього свята на центральному кладовищі у Чернівцях відбулось покладання квітів до могил загиблих в АТО та Героїв Небесної Сотні. А у храмах області відслужили молебені за українське військо та захисників України. Також 14 жовтня в нашій державі відзначають і 75-ту річницю створення Української повстанської армії. Напередодні відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника героям Буковинського куреня. Вони були різні за віком, професією, соціальним статусом, та всіх їх об'єднала любов до України, які служили до останнього свого подиху. В передень свята Покрови до могили загиблого під Іловайськом Владислава Трибка прийшли його батьки. Це свято, я думаю, що свято нашого українського лицарства. Козацтво – це лицарство. І, по суті справи, от перед нами стоять хлопці, повний зріст, ви бачите. Це як одна шеренга наших лицарів, які захищали нас на Далекому Сході. Подивіться, які у них на пам'ятниках світлі погляди. Вони світлі, тому що вони зробили все, що змогли. Вони віддали саме найдорожче – це своє життя. Завдяки їм ми і маємо це свято. Я хотіла би звернутися до хлопців-атовців окремо. Синочки наші, будь ласка, бережіть себе. І от нашим синам, ну, вони не встигли зробити багато чого на цій землі. А ви долюбіть, допрацюйте, довиховуйте дітей, дорадійте життю. І пам'ятайте про те, що ви дуже всім потрібні. Ми молимось за вас. Вшанувати пам'ять загиблих військовослужбовців зібралися сотні чернівчан. Священнослужителі різних конфесій відправили панахиду за упокій їхніх світлих душ. Серед загиблих в зоні АТО і чернівецький волонтер Роман Шлюсар. Як би не говорили, що час лікує, він не лікує, він десь зарубцьовує рани, але все рівно вони є, вони дають про себе знати. І коли приходиш на кладовище і бачиш отой світлий погляд, десь хочеться почути, що от-от він зараз скаже «Привіт, Танюшка», отими своїми словами, якими він це говорив завжди при зустрічах. Дуже шкода, що тепер я не почую цих слів, звичайно. Цього дня чернівчани поклали квіти й до могил героїв Небесної Сотні Олександра Щербанюка та Романа Аксенина. Живих же героїв шанували під час урочистостей. Вони відбулись у приміщенні обласного музично-драматичного театру. За останні 4 роки в українському війську служило понад 200 тисяч мобілізованих і кілька десятків тисяч добровольців. Українське військо ефективно обороняється на сході держави. У цьому переконаний Олександр Луган. Хоча його покликання навчати студентів, він викладач одного з чернівецьких вишів, та вирішив стати вояком і пішов на передову. Оборонець Луганського аеропорту, солдат 80-ї десантно-штурмової бригади, отримав поранення, опісля демобілізований. Збройні сили розвиваються, збільшуються у кількісному і якісному складі, і, звичайно, це відчувається і у суспільстві, і ми помічаємо більше цих людей військових у суспільстві, їх поважаємо, тому що вони виконують якийсь певний свій обов'язок, такий, який не характерний для інших. За особисту мужність та самовіддані дії, виявлені у захисті України, Олександра Лугана нагородили символічною відзнакою. Та настрій у нього дещо й смутком, адже чимало воїнів, побратимів не повернулися із передової. Так, лише за офіційними даними, понад 2 тисячі військовослужбовців загинуло на сході держави. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Крім
Крім військових, свої заслужені нагороди отримали волонтери, учасники визвольних змагань, правоохоронці та капелани, чия роль на лінії вогню була також важливою. Підтримував психологічно бійців військовий священник із Заставнінщини Віталій Мензак. На передовій він побачив більше чоловічих сліз, аніж протягом усього свого життя. І в той час людина не має багато, особливо солдат, не має багато часу для роздумів, як таких, бо тому що треба просто жити, вміти вижити. І ти повинен людину так благословити, що вона мала надію, що вона вернеться назад до своєї сім'ї, і що вона дійсно виконує той свій священний обов'язок, захищається свою вітчизну. Так, вбиваючи ворога, але цей ворог сам прийшов на нашу землю. Жовтня в нашій державі офіційно розпочався осінній призов. Нинішнього тижня з Кіцманя відправили юнаків, призваних до лав Збройних сил України на строкову службу. Спочатку всі вони пройшли психологічний відбір та медичну комісію. Проходитимуть навчання на Львівщині. Загалом під час нинішнього осіннього призову до лав Збройних сил України мають відправити 255 буковинців. Військові вкотре запевняють, у зону АТО строковиків не відправлятимуть. Для них влаштували урочистості, а опісля благословили. Це вже перший день армійського життя новобранців. Їхнє шикування на плацу Кіцманського військомату перед своїми рідними. Призовники кажуть, нині особливо хочеться виконати свій обов'язок перед державою. Ну, якщо серед призовників, не просто так. Значить, хочу. Така ж позиція і у 20-річного Дмитра. Він з Чернівців, за фахом юрист. У війську планує опанувати професію артилериста. Запевняє, має математичні здібності, армії не боїться. Завжди для мене артилерія найбільше подобалась. Ми як навіть в літературі описує, що артилеристи – це боги війни. Батьки та дівчина Дмитра пишаються ним і кажуть, до армії він готовий на всі 100. Ну, зараз армія не така, як я був, звісно, але він вибрав це. Він хоче, нехай Бог допомагає йому. Я не хвилююсь, я знаю його, я знаю, що він може, ну і все буде в нього добре, і в нас також. Найбільше рідні хвилюються, аби юнаки не потрапили до зони антитерористичної операції. У військкоматі кажуть, строковики на сході держави не служитимуть, адже на те є указ президента. Спочатку хлопці пройдуть 3-місячне навчання на Львівщині, потім вирушать у місця постійної дислокації військових частин. Є романтики, які хочуть ВДВ служити, високомобільні десантні війська. Да багато хто хоче, хто хоче в Національну гвардію йти. Комусь, скажімо так, до екзотики державна спеціальна служба транспорту. Це, до речі, аналог, як раніше було железнодорожні війська. 18 місяців служитимуть ті, хто не мають вищої освіти, і рівно рік – призовники з дипломами. Більшість юнаків відправлять до лав ЗСУ, інших – до Національної гвардії України та Державної спеціальної служби транспорту. Резонансне затримання виконуючого обов'язки керівника обласного та мисливського господарства. За повідомленням Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції, головний лісівник Буковини пообіцяв сплачувати начальникові одного з управлінь поліції щомісячну данину за те, що правоохоронці не втручалися у махінації лісівників. Затримали посадовця у службовому кабінеті під час передачі грошей. У приміщенні обласного управління лісового господарства – ремонт. Оновлюють перший поверх, відтак під стінами, будматеріали та інструменти. Двері до приймальні начальника зачинені. Працівники є у іншому кабінеті на другому поверсі. Немає зараз прес-служби, де секретар, не можу сказати. Тим часом з вікна приймальні виглядає жіноча постать. Тобто двері зачинені зсередини. А це означає, що журналістам сьогодні тут не раді. Інформацію про затримання керівника цього управління оприлюднили у Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції. Очільник лісового та мисливського господарства Буковини запропонував поліцейському 10 тисяч доларів США неправомірної вигоди. Гроші призначалися за невтручання правоохоронців у справи лісового обласного відомства, неперешкоджання діяльності та непроведення відповідних перевірок, йдеться у офіційному повідомленні. Це приговорить про те, що лісову галузь очолює не фахівець, і що люди сюди, коли йдуть, то часто густо платять за посади гроші. От сьогодні ніхто не хоче йти начальником управління працювати. Він сьогодні один і немає ні одного заступника, ні першого, ні другого. Він в одній особі. Ніхто не хоче йти працювати, що сам начальник управління не розставляє кадри, а кадри розставляються зовсім інші люди. Жодних офіційних коментарів правоохоронці на камеру не дають. Але за інформацією, яку розмістили на своїх офіційних сайтах, відомо, що підкупити керівник обласного управління лісового господарства намагався начальник управління захисту економіки Чернівецької поліції. Про цей факт поліцейський одразу ж повідомив співробітників внутрішньої безпеки.
Оперативники внутрішньої безпеки встановили, що до підкупу посадовця поліції головний лісничий області залучив ще двох колег зі своєї галузі. Чиновник повідомив начальнику УЗНПУ, що хабарі платитиме у розмірі 8 тисяч євро щомісячно. Саме на передачі майору поліції першого траншу 4200 євро та 2300 доларів хабародавця затримали, йдеться у повідомленні. До проведення спецоперації правоохоронці підключили своїх колег із Львівщини та оперативників військової прокуратури. Затримання головного лісівника Буковини прокоментували громадські активісти, які виступали проти незаконних вирубок лісів. Це було питання часу, оскільки неодноразово в прямому ефірі, в засобах масової інформації ми попереджали виконуючого обов'язки керівника лісомисливського господарства Чернівецької області щодо тих питань, які відбуваються в лісовій галузі Буковини. Ну, зокрема, ці речі не могли відбуватися без згоди керівника. Основні це порушення, які є, це з боку керівників управління лісово-мисливського господарства. Оскільки не реагуючи саме на факти, які надавали громадські організації, активісти окремі, представники правоохоронних органів, жодних кроків з приводу навіть дисциплінарних стягнень і своїх підлеглих не було. Тобто з цього всього виходило, що факти порушень лісової галузі, вони покривалися. Гроші у затриманого вилучили. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу та оголошення підозри у скоєнні злочину. Якщо вину посадовця доведуть, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Лісовози з деревиною і без документів затримали на Хотинщині. Правоохоронці зупинили дві вантажівки в селі Рашків Хотинського району. Оперативники СБУ встановили, що деревину перевозили з одного з державних лісництв на приватну пілораму. Вартість вилученого лісу становить понад 70 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. Сервісний центр МВС нового зразка відкрили у Чернівцях. Це сучасний та інтерактивний офіс, де громадяни зможуть швидко отримати водійське посвідчення, поставити авто на облік чи отримати довідку про несудимість. Артем приїхав до нового сервісного центру, аби перереєструвати авто. Поки що комфортно, зручно, безболісно. Тут електронна черга, веб-камери та 18 спеціалістів, які готові допомогти оформити необхідні документи автомобілістам. Так нині виглядає сервісний центр МВС. Людина приходить, реєструється в електронній черзі. Це новинка, скажімо так, в нашій сфері. Дуже зручно. Людина збере номерочок, присідає, у нас є телефончик у кожного тепер, ми викликаємо, людина підходить з документами, присідаємо, оформляємо, друкуємо заяву, вона проходить, фотографується, вже не треба брати з собою фотографію, все на місці робиться, цим і є зручність обслуговування, і хвилин 20 чекає на посвідчення. Відтепер громадяни можуть отримати довідку про несудимість, чого раніше не було. Також адміністратори перевірятимуть кожен автомобіль у базах Інтерполу та Міністерства юстиції. У перший робочий день клієнтів не бракує. Кажуть, у колишньому МРЕВ все відбувалося довго. Щось дуже довго, дуже тяжко. Ну як тяжко, не тяжко. Тому в течение дня можна було зняти, зареєструвати. Зараз подивимося, як зараз буде. Сама процедура перереєстрації транспортного засобу, вона займає десь до години часу. Сервісний центр МВС у Чернівцях став 31-й в Україні, що презентований в ході реформи. До кінця року буде 50. Нині напрацьовують мобільні додатки. На Буковині вже працює і мобільний сервісний центр. Це теж інновація в сфері державних послуг, оскільки вперше державні послуги надаються максимально наближено до громадян. Найвіддаленіші куточки, області, села, міста, райони. Виїжджає наш мобільний центр за попередню заявку від місцевої влади, і вже всі реєстраційні та екзаменаційні дії проводить безпосередньо по місту. І немає потреби їхати там 50 або 100 кілометрів. У новому центрі буковинці обслуговуватимуть з вівторка по суботу без обідніх перерв. Понеділок та неділя – вихідні дні. Загалом, з початку року в Україні нові сервісні центри обслужили 4 мільйони клієнтів. 29 жовтня на Буковині відбудуться вибори в 4 ОТГ, а 12 жовтня на засіданні ЦВК призначили вибори ще в 4 ОТГ нашої області. Це Новоселицький,
та у Заставнівському районі. У трьох ОТГ також відбудуться вибори – це Кострижівський, Вітнянський та Юрківецький. Станом на 1 січня 2018 року в області вже буде 26 ОТГ. Водночас ЦВК відмовила Глибоцькій селищній раді у проведенні до виборів у селі Черепківка, яке доєдналось до Глибоцької об'єднаної територіальної громади та очікувала на оголошення виборчого процесу. Тим самим ЦВК гальмує процес доєднання до існуючих ОТГ нових населених пунктів, так зазначають експерти і коментують рішення ЦВК. 29 жовтня відбудуться вибори у чотирьох громадах Чернівецької області. Депутатів та голів обиратимуть у Кіцманській, Мамаєвській, Острицькій та Магальській. Виборчий процес вже стартував, особливих проблем немає, кажуть експерти. Вже зареєстровані всі кандидати. Дуже короткі і стислі терміни самої передвиборчої кампанії. Кандидати буквально минулого тижня отримали можливість проводити агітаційну кампанію. І, по суті, це був перший тиждень, коли проводилася якась кампанія. Власне, на даний момент найбільш такої, скажімо так, найбільше кандидатів, які балотуються за будуть боротися за посади депутата, це є в Кіцманській громаді, в Кіцманській міській громаді, це зрозуміло, і там вибори будуть відбуватися за іншою системою, там, власне, пропорційна система, і там основну боротьбу між собою ведуть політичні партії. Разом з тим, найбільше кандидатів на голову об'єднаної територіальної громади зареєстровано в Мамаєвській громаді, там є 6 кандидатів, які можуть між собою вести боротьбу. І тільки один кандидат на посаду голови зареєстрований в Магальській об'єднаній територіальній громаді. Однак проблеми є у Глибоцької ОТГ. Додаткових виборів тут не буде. До цієї ОТГ входять 3 населені пункти – Глибока, Михайлівка та Червонодіброва. Це майже 12 тисяч осіб. У серпні приєднатися до Глибоцької селищної громади вирішили села Черепківці та Новий Вовчинець. Рішення про приєднання вони ще приймали, коли не було закону, потім ще раз неодноразово зустрічалися і на громадських слуханнях приймали рішення про об'єднання до Глибоцької об'єднаної територіальної громади. 28 вересня Чернівецька обласна рада під час позачергової сесії ухвалила зміни до перспективного плану, яким це до об'єднання, так би мовити, узаконене. Однак ЦВК відмовила у додаткових виборах. Центральна виборча комісія не знайшла підстави для того, щоб оголосити там додаткові вибори. Це вони пов'язують з тим, що згідно з перспективним планом, який вони мали на руках, Черепківці не були внесені до Глибоцької ТГ в перспективному плані. Це може бути єдина загроза, що при врахуванні, наприклад, змін до бюджету 2018 року на Черепківську сільську раду не буде врахована інфраструктурна субвенція і, відповідно, той податок на доходи фізичних осіб, які збиралися в Черепківській сільській раді, залишиться на районному рівні. Хоча, якщо Кабінет міністрів може не зважати на... Тому що Кабінет міністрів визнав все ж таки об'єднану громаду і в частині приєднання, то я думаю, що Кабінет міністрів може, в принципі, розрахувати ту ж саму субвенцію і ПДФО із розрахунку черепківців, які доєдналися до Глибоцької селищної громади. Натомість у грудні будуть вибори ще у 4 новостворених громадах Чернівецької області. Зокрема, у Новоселицькій ОТГ, до складу якої увійшли Новоселицька міська рада, Рокитненська, Рингацька, Слобідська, Струєнецька та Маршинецька сільські ради. Ця громада є 2-ю за чисельністю населення в області та налічує понад 20 тисяч жителів. Також голови депутатів обиратимуть у 3 ОТГ Заставнівського району. Кострижівський, у складі Кострижівська селищна рада, Звенячинська та Прилипченська сільські ради. Вікнянський, Вікнянська, Матківська, Самужинська, Мосорівська, Онуцька та Брідоцька сільські ради. Та Юрковецький – Юрковецька, Ржаведецька, Погорілівська, Баламутівська, Добриновецька, Горошовецька та Чорнопотіцька сільські ради. Експерти прогнозують, виборці будуть активними, адже на попередніх виборах до ОТГ на дільниці прийшло 60% тих, хто має право голосу. Ідемо далі. Дивіться у другій частині нашої програми. З 1 жовтня прирахують пенсії. Хто такий сучасний вчитель і чому він має навчити учнів? Рух автомобілів дозволили, однак вулицю Богдана Хмельницького ще не завершили. До Дня захисника України та 75-річчя утворення Української повстанської армії у Чернівцях відкрили виставку УПА «Хроніка нескорених».
У Чернівцях опалювальний сезон розпочали із 10 жовтня. У першу чергу запустили котельні, які забезпечують теплом лікарні, полові будинки, школи та дитсадки. Наші журналісти у перший же день перевірили, чи насправді потеплішало в приміщеннях та чи повністю готові котельні до опалювального сезону. Роман – учень 7 класу. Навчається хлопець в спеціальній загальноосвітній школі номер 3 у Чернівцях. Розповідає, незважаючи на те, що в його навчальному закладі батареї холодні, а в класах температура помірна, почуває себе добре. Каже, щоб не замерзнути, старається багато рухатись та тепло одягатись. Трошки замерз, трошки холодно, але в основному добре. А температура в класах різна, коливається чи однаково всі? Ну, деколи по-різному, деколи однаково. Першими тепло повинні відчути у школах, садочках та лікарнях, адже з 10 жовтня починається теплопостачання до цих установ. Директор Чернівецької спеціальної загальноосвітньої школи номер 3 Ольга Добржанська каже, поки що тепла немає. Однак переконує, зі своєї сторони все зробили та підготували. Очікують газовиків, які мають зняти пломби у котельні з газових приладів, а відтак подадуть тепло. Ми не маємо власної котельні, ми опалюємося від тепломережі, послуги отримують тепломережі. Працівники тепломережі повністю заповнили систему водою. Щоб в приміщеннях було тепло, для початку наповнюють котел водою. Про наявність її орієнтуються за показниками спеціальних приладів. Далі газові служби знімають пломби і тоді можна запускати котел. Проте тепло може бути не відразу, а протягом декількох днів. Треба буде ще раз роздушувати систему, тому що в системі воздух. І він створює такі пробки, які не дають теплу проходити. Тому треба буде ще ходити. В верхніх точках є спеціальні краники, воздушники. Їх відкривають, випускають воздух. Тобто це ще день-два може бути йти, коли щоб все вже було запущено, щоб все було нормально. Щоб дізнатися про ситуацію в інших установах, йдемо до ще однієї школи. Тут діти розповідають, температура в класах не критична, проте залежить від поверху та розмірів приміщення. Чим більше кабінет, тим більш так прохладно. А чим менше, то більш тепліше так. В некоторих тепло, в некоторих холодно, в некоторих взагалі жарко. Коли було прохладніше, в класах було холодно. А як однаково в цих класах? Чи деяких тепліше? В деяких тепліше, а в деяких холодніше. Директор загальноосвітньої школи номер 4 повідомляє, їхній системі опалювання, в тому числі котельні, чимало років. Тому перед подачею тепла потрібно все ретельно перевірити, а це також час. Віримо і надіємося, тому що все ж таки опалювальна система, яка знаходиться в школі, вона трошечки вже такого віку пристойного. Ось, хочу вірити, що ніде нічого там не рване, нічого ніде не потечає. Хочу вірити, що без аварії ми запустимося, буде все гаразд. Загалом повинні забезпечити теплом 55 об'єктів – шкіл, садочків, лікарень. В Чернівці теплокомуненерго повідомляють, нині тепло подали до 12, у всіх решта теплішатиме поступово. Є певний об'єм робіт, які ми говоримо про те, що це налагоджувальні роботи тієї котельні. Котельні стояли півроку, їх просто так одним щелечком запускати. Ніхто ніколи не запускає, тому що, по-перше, обладнання має свій регламент, інше обладнання старе, зазвичай, і обладнання півроку стояло без експлуатації. Таким чином, процес підключення опалення триватиме ще протягом декількох днів. Тоді, як у будинках городян, опалювальний сезон розпочнеться тоді, коли протягом 3 днів середньодобова температура буде не вище 8 градусів тепла. Показники газового лічильника не відповідають тим, що у платіжках. В результаті борг у 1500 гривень. Чернівчанка Марія Сорочан каже, за газ сплачувала справно і звідки борги не розуміє. Наші кореспонденти намагалися з'ясувати, звідки ж беруться борги. Марія Миколаївна – пенсіонерка. Проживає сама у приватному будинку на вулиці Молодіївській у Чернівцях. Каже, мала субсидію, тож за газ частину коштів платила сама, частину покривала держава. Та попри це отримала платіжки від газопостачальної компанії, де вказано, що має борг. От липень місяць, у мене нагоріло 14 кубів. Одна людина. Приходить мені в серпні папірчик. Нараховано боргу 1500. 85 гривень 37 копійок. Які борги, відки, що за борги, я поняття не маю. До сплати, так вони мені написали,
На 64 куба літній період, на 64 куба більше мені написали. За липень 391 гривня. Може таке бути у липні місяці? Тепло на дворі. Жінка запевняє, за спожитий газ сплачувала вчасно і показники лічильника передавала до газової служби. Онук Марії Миколаївни Юліан підтверджує сказане бабусею. Причина в тому, що не збігаються показники наразі навіть не за один місяць, а за декілька, на протязі року. Чеки всі є, ви бачили, лічильник теж все нормально. У Чернівці газзбуті, зазначають, вже отримали звернення від цієї споживачки. Вивчили ситуацію, нададуть їй обґрунтовану офіційну відповідь. Таке звернення ми отримали від управління інфраструктури Чернівецької області 5-10. Хоча, звісно, споживач могла би підійти до нас, звіритись і з'ясувати всі обставини. 10 числа ми надали відповідь, яку, сподіваємося, управління інфраструктури перейшле споживачу. В цьому зверненні на гарячу лінію споживачка зверталася, на які з тих проблем, які виникають, значить ми надали відповідь, який стан рахунку споживача перед нами. Окрім того, пояснюють, часто показники лічильника не співпадають із тими, що у платіжках, через те, що споживачі зарано або запізно їх повідомляють, тому нараховують плату за відповідною формулою. Програма, наприклад, підраховує по попередньому періоді, по споживанню. І крім того, скажімо, як іде нарахування, це є 17 груп таких, і є, наприклад, річне споживання. І кожен місяць має свій відсоток, оскільки ця послуга є сезонною. Тобто кожен місяць по-різному споживає. Показники, лічильники постачальник не фіксує. Фіксує показники, лічильники оператор ГДН. І сам споживач. Сам споживач, на ньому відповідальність, фіксація. Людина, яка має борги за комуналку, отримати субсидію у новому опалювальному сезоні не зможе. Тож Марії Миколаївні доведеться сплатити суму боргу або ж відстоювати свої інтереси у суді. Рух автомобілів дозволили, однак вулицю Богдана Хмельницького ще не завершено. Треба відремонтувати зливову мережу та встановити ще декілька дорожніх знаків. А чернівчани помітили, що по новій дорозі водії ганяють та ігнорують правила дорожнього руху. Тим часом про іншу частину вулиці влада, певно, призабула, адже вона розбита вщент. Новесенька бруківка, чисті тротуари та багато автомобілів. Вулиця Богдана Хмельницького. Кілька днів після ремонту. Слава Богу, відкрили. Можна їхати. Ура! Як і обіцяли, відкрили до Дня міста. Чернівчани не стримують емоції, пригадують, скільки років тут лежали будівельні матеріали. Нормально, але 8 років. Тоже вражений, теж. Краще, ніж було до цього. Тепер дорога радує око, каже Андрій Васильович, а тому смітити тут не дозволить нікому. Нарешті, дійсно, нарешті. Але подивіться зразу, на відремонтовану вулицю насипають помиї із ресторану. Все б нічого, якби Богдана Хмельницького не перетворилося на автомагістраль, зізнаються її мешканці. Автівки мчать відремонтованою дорогою, не збавляють швидкість навіть перед пішохідними переходами, ігнорують дорожні знаки. Кожен хоче освоїти її як то, як може. І ви знаєте, на цьому перехресті час від часу, і вже на новій вулиці стався, на новому покритті сталася аварія. Коли? Ну, буквально в неділю або в суботу. Водії оцінюють вулицю добре і чемно відповідають. Їдуть із мінімальною швидкістю. Місто Газку особисто не дуже багато. Я рідко їжджу, але раніше було дуже погано. Їздити неможливо. Рух для транспорту відкрили, проте не все ще зроблено. Залишилось відремонтувати зливову мережу, дещо облагородити територію обабіч дороги та встановити кілька дорожніх знаків, розповідають комунальники. Однак вони призабули про іншу частину вулиці. Ремонтували і нарешті відремонтували. Вулицю Богдана Хмельницького, принаймні, так твердять чиновники. Однак варто лише перейти перехрестя, сюди ж вулиця Богдана Хмельницького продовжується, а тут дорога просто змінюється на очах. Повсюди гравійка та пісок, тому роботи тут киплять. Автомобілі ледь піднімаються цією дорогою, оминають ями та вибоїни. У нас ніхто нічого не зробить. У нас все потихоньку роблять, але тут ще ця частина яка, скажіть, Кіровоградська. Цю ділянку Богдана Хмельницького ремонтувати поки не будуть.
Це не проїжджа частина, тобто там не рухається транспорт, вона виключно пішохідна, тому що там такий стрімкий спуск. Колись дійде черга і до цієї ділянки, але ви розумієте, коли у нас ще стільки вулиць не відремонтованих. Нагадаємо, ремонт на основній ділянці Богдана Хмельницького розпочався в 2011 році. І до цього часу її не здали остаточно в експлуатацію. Громадяни України повинні самі заробляти собі на пенсію, і розмір залежатиме від сплати внесків. Чим більшими вони будуть, тим вищою буде виплата. А страховий стаж буде поступово підвищуватися, така суть пенсійної реформи, яка стартувала з жовтня. Також пенсіонерам мають перерахувати пенсії. Про нововведення у пенсійному законодавстві, кого вони стосуються в першу чергу, дивіться далі. З самого ранку в консультаційному відділі управління з обслуговування громадян пенсійного фонду в Чернівецькій області – черга. Більшість пенсіонерів, які прийшли з'ясовувати питання щодо перерахунку пенсійних виплат. Пані Антоніна – пенсіонерка вже 7 років. Проте ще працює, а тому повинна особисто подавати заяву на перерахунок. Каже, приходить вже не вперше, однак безрезультатно. Четвертий раз на перерахунок. Два рази ходила собі. І чоловікові вже четвертий раз. Ніяк не можу дати чоловікові, разом приходимо на перерахунок. Хотілося, щоб люди, які приходять на перерахунок, щоб було спеціальне віконечко, яка людина прийшла на перерахунок і зробила перерахунок. А тут загальна черга. Нині розмір пенсії Антоніни Васильівни – 1200 гривень. Каже, на перерахунок не розраховує. Не знаю, в мене перерахунку немає. Відколи я на пенсії, в мене перерахунку ні разу не було. Не перерахунок, а надбавки пенсії. І не було надбавки, тільки ото, що перераховують пенсії, то додавлю 50 рублів, то 20 рублів і все. А що стаж у мене такий великий, 48 років? Це нікого не касається. Проте стояти в довгих чергах можуть і не всі, адже здійснюють перерахунки не тільки індивідуально, коли пенсіонери надають особисто додаткові документи, а й автоматично. Пані Вероніка про осучаснення пенсії чула, проте наскільки більше будуть нараховувати, ще не знає. Нині отримує 1040 гривень. Що я знаю, що вони раз так кажуть, раз так кажуть. Казали, що будуть добавку, а щось тепер чула, бо нема добавки. Усучаснені пенсії буковинцям нарахують з 11 жовтня. Пані Євгенія вже її отримала. На пенсію жінка вийшла в 55 років з 35-річним стажем. До перерахунку мала 1670 гривень. Зараз же на 620 більше. Однак переконує, з нинішніми цінами така різниця непомітна. Якби не підняли ці ціни, вони як так додають і зразу ціни піднімаються, що одно то на то виходить. Все. Так що, якби не підняли ціни, то вистачало б. Головному управлінні пенсійного фонду Чернівецької області повідомляють, пройшли перерахунки 93,6% пенсіонерів на Буковині. Таким чином, 56% з них отримують від 100 до 1000 гривень, 10% від 1000 до 2, а більше 2000 гривень отримують лише 2%. Такі різні суми нарахування залежать від декількох чинників. В залежності, знову ж таки, який набутий стаж, який стаж був після виходу на пенсію і які були, в які роки людина виходила на пенсію. Чим вона раніше виходила і в неї були вищі коефіцієнти, навіть з маленьким розміром, у неї розміри доплати будуть більші, ніж був розмір самої пенсії. Нині в нашій області 233 тисячі пенсіонерів. Мінімальний розмір осучасненої пенсії становитиме 1373 гривні для тих, в кого не вистачає стажу, і 1452 для тих, хто його має. Окрім перерахунку, уряд пропонує скасувати ще й 15% зменшення пенсії для тих, хто працює. Створення системи освіти нового покоління, трирівнева школа, 12-річна середня освіта, автономія шкіл та ще численний перелік нововведень – все це передбачено новим законом про освіту, який Верховна Рада ухвалила 5 вересня нинішнього року. Освітяни нині намагаються розібратися у тонкощах реформи, чого очікують та вирішення яких проблем є нагальним. Про це далі.
Руслана Сікорська – чернівецький вчитель-новатор. Її першачки вчаться за програмою «Нова українська школа». Вже півтора місяці діти отримують знання в ігровій, зрозумілі для них формі. Кожен ранок розпочинають із зустрічі з викладачем, де обговорюють плани на день. Основа нової концепції базується на тому, аби навчити школярів застосовувати всі навички та знання у повсякденному житті. Вчителька зізнається, побоювань у вересні було чимало, однак нині й самі цікаво. Методичні рекомендації вони були ще в серпні, і ми чітко знали все, що потрібно нам робити і за чим працювати. Що стосується підручників, вони надходять поступово. Наприклад, з математики прийшов зошит підручник, ну, десь, можливо, два тижні тому. Приблизно сьогодні прийшов букварик Пономарьової, досить цікавий букварик, ми його оглянули, з дуже цікавими творчими завданнями. Діткам вже роздали, ну, і от будемо вже починати по ньому працювати. Очікуємо на зошити з навчання грамоти, тому поступово, так як нас і попереджали, що всього відразу не буде, а на тому є і пілотні класи, що ми будемо це використовувати все з часом, ну, ми поки що маємо. Те, чого не маємо, ну, ми на те вчителі, творчий підхід, і ми не перший рік працюємо, тому ми знаємо, чим можна користуватися. Поки ми дочікуємося, діти без роботи не сидять, звичайно. Перезавантажують початкову освіту у 4 навчальних закладах Буковини. У Чернівцях це 27 та 28 школи. Нові стандарти у молодших школярів у Коровії на Глибоччині та Мигівському НВК Вижницького району. Загалом в Україні 100 таких шкіл. А з 2018 року програма 12-річної освіти має запрацювати в усіх загальноосвітніх навчальних закладах. Близько 1,8 мільярда закладені кошти на підвищення кваліфікації. Це близько 400 мільйонів, на оновлення матеріально-технічної бази – це близько 1 мільярд, закладені кошти на нову українську школу. Відповідно, залишок коштів – це піде на придбання підручників для першого класу. Тобто, фактично, ті пропозиції, які були ініційовані Міністерством освіти, були підтримані Міністерством фінансів, відповідно, і вся реалізація закону про освіту буде забезпечена в наступному році. За новим законом школа буде трирівневою. Початкова – 4 роки, вводиться з 2022 року. Профільна середня освіта – 3 роки, запрацює з 2027 року. Відтак і школа стане профільною. Учень зможе обирати, навчатися в академічному ліцеї чи професійному коледжі. Та це глобальні зміни. Освітян же нині більше турбує найближча перспектива, а головне – фінансування. Мене найбільше хвилюють питання професійно-технічної освіти. Тобто, як відомо, вже другий рік поспіль міста обласного значення фінансують з власних бюджетів заклади профтехосвіти, тобто так звані ПТУ. Таких закладів міста Черкаси є 6. І з міського бюджету, до прикладу, в 2016 році ми виділили 57 мільйонів гривень, в цьому році ця сума склала 85 мільйонів гривень. Але разом з тим 60-65% дітей, які навчаються в цих закладах, це діти іногородні, тобто не міські. Тобто виходить питання, що міський бюджет платить за дітей з інших населених пунктів. Змінитися має і форма управління закладами освіти. Школи мають бути автономними і самостійно ухвалювати навчальні плани. При цьому результати навчання повинні відповідати міністерським запитам. Були розмови про те, що не буде таких органів, як управління освітою. Але від цієї думки дуже швидко відмовилися. Сьогодні залишається ця позиція і є ці органи управління освітою. Але які функції саме на них покладаються, дуже складно сьогодні оцінити. Наприклад, чи буде це функція контролю, я думаю, скоріше всього, що ні. Але яким чином нести тому ж самому управлінню освіти відповідальність за якість освіти, так само складно, коли ми не будемо, на нас не покладаються функції, наприклад, проведення моніторингів чи зрізів знань. Це будуть робити окремі органи, які будуть створені. Освітяни кажуть, новий закон – документ стратегічний і має змінити загалом систему. Нині ж хочуть певної комунікації і роз'яснень, що робити у найближчій перспективі. Для цього і збираються разом на тренінгах, семінарах та нарадах. Реформа освіти передбачає перехід від школи, в якій тільки напихають знанням та відтворюють їх, до школи компетентностей. А ще веде за собою зміну стандартів освіти, масштабне перенавчання для вчителів. Нова українська школа. Як має змінитися система викладання? Хто такий сучасний вчитель і чому він має навчити учнів? Ми вирішили спитати у чернівецького вчителя фізики та астрономії Пауля Пшенички, який став переможцем всеукраїнського етапу міжнародної премії Global Teacher Prize Ukraine і отримав 100 тисяч гривень. До того ж, педагог здобув перемогу у громадському голосуванні за звання найкращого народного вчителя України. І вас називають вчителем-новатором, і хотілося розпочати розмову з реформою освіти. Тому що в тій редакції реформи, яку сьогодні
обговорюють, то роль вчителя дуже важлива. Вчитель взагалі відіграє дуже велику роль. Чи є реформа, чи нема реформи? На мою думку, основна роль в школі – це вчителя. Тобто не сама школа вчить, а вчить вчитель. Кожен конкретний вчитель. Якщо він хороший, він добре вчить, якщо він не дуже, значить не дуже вчить. І ні одна школа не працює краще, ніж вчителі. Тобто реформи потрібні вчителям більше? Реформи потрібні країні, тому що вчителі також потрібні країні. Вчителі ж не просто на себе працюють, вони працюють на майбутнє, тобто на дітей. А діти – це майбутнє своїх батьків, своєї держави. Тобто це дуже так, ну ніби складно, але насправді це дуже важливо. Нинішня система освіти, чим вона недосконала? Що потрібно міняти? У нас забагато змінюють. У нас була непогана система освіти. І я вважаю, що система освіти в Україні – одна з найкращих в світі. Це моя думка, я її скрізь пропагую. І нема чого шукати чужого, як є своє. Нехай краще до нас їдуть і переймають наш досвід. Я просто спілкуюся з людьми з інших країн часто. Бо ми часто їздимо, і вони в захваті від наших дітей, від їх підготовки. І взагалі наші люди ж, живуть ж не тільки в Україні, правда? І вони там також не задоволені тою системою освіти. Вони кажуть, що наша освіта краще. Тобто реформу, про яку зараз говорять, обговорюють, вона не настільки важлива? Ні, вона важлива. Тому що дуже багато на тілі освіти наросло зайвого. Тобто забагато мусору, від якого потрібно було б позбавитися. До прикладу? До прикладу, дуже велика кількість паперів, які потрібно оформляти як директору завучам, так і вчителю. Особливо класному керівнику. Абсолютно безглузді папери в величезній кількості. Причому це помічається дуже різко, скажімо, якщо порівнювати навіть з тим, що було 30 років назад. Коли ви робите непотрібну роботу, це як каторга, так? Це якби покарання якесь для людини. А що потрібно змінити для того, щоб вчитель отримав задоволення від своєї роботи? Не заважати йому, як мінімум. А хто йому заважає? Дуже багато людей. Дуже багато перевіряючих. Тобто люди, на яких покладено зовсім іншу функцію, допомагати. А вони собі спрощують життя, беручи на себе функцію перевіряючих. Але перевіряти теж потрібно, щоб, мабуть, дотримувалися певних стандартів. Це не факт. Є дуже багато країн, де взагалі немає Міністерства освіти. І де вчителя, наприклад, в Фінляндії, яку нас дуже часто приводять як приклад, там взагалі заборонено перевіряти вчителя, їм довіряють просто. Якщо вчитель має освіту, якщо його допустили вже до роботи, то дайте йому вже працювати. Ще одна сторона нинішньої системи освіти – це перенавантаження учнів. Оскільки ми знаємо про те, що сьогодні дуже багато предметів, які просто учні не встигають освоїти. Вони просто їх на автоматі зазубрюють. Ваша думка, чи потрібно розвантажувати сьогоднішніх учнів і давати їм менше предметів для того, щоб вони якісніше освоювали програму? Потрібно. Тому що було введено, порівняно з тим, що було, скажімо, в 70-ті, 80-ті роки, коли я працював, ще почав працювати, так? А порівняно з тим часом з'явилося дуже багато нових предметів. На мою думку, не всі вони вкрай необхідні, тому що кількість предметів, які можна ввести в школу, безкінечні. Хочеться і того навчити, і того навчити, і того навчити. А час, який можна виділити на вивчення цих предметів, обмежений. Тому є розумна, взагалі кажучи, пропозиція – це зробити в старших класах профіль. Тобто, нехай хтось хоче гуманітарний профіль, нехай вчить гуманітарний. Хтось хоче, скажімо, точні науки, нехай точні. Або соціальні науки. Скільки часу потрібно, щоб побачити результати від реформи і щоб побачити мотивацію і стимул учнів вчитися? Тому що не секрет ні для кого, що сьогодні більшість учнів не дуже мотивовані у навчальному процесі. Це треба дуже багато часу. Система освіти, вона дуже консервативна. Ось з того моменту, коли почалася якась регулярна освіта, це 2500 років назад. Такі слова, як ліцей, академія, це Стара Греція, це Аристотель, це Сократ і так далі. І, як бачите, не так вже й багато змінилося, насправді. І тому віддалений ефект від цих реформ буде, можливо, 15-20, до 25 років. Тобто на одне покоління має так, бути. 12 років потрібно вчитися в школі? На мій погляд, ні. І дуже багато людей вважають так. Ми мали таке завдання в Одесі, коли були ці відбори. На пляжі просто опитували людей,
Ну, таке завдання було просто для нас, щоб ми себе показали. І ми питали величезну кількість людей, всі вони казали майже одне й те саме. 10 років, ну, в крайньому разі 11. Блок точних предметів повинен бути, тому що це розвиває логічне мислення, дає можливість, шанс людині продвинутися в житті. Ну і там українська, російська мова і, скажімо, англійська, як мінімум, для того, щоб людина могла спілкуватися вільно в цьому новому світі. Чи має значення вік вчителя? Ні, немає. І ви це довели? Я можу на собі це довести, так? І те, що цей конкурс, що мене вибрали, і це зробили дуже чесно, це якраз говорить на користь тих, хто це проводив. Тобто це абсолютно була ця освіторія, вона абсолютно не схожа на... Вона не є державною організацією, вона є організацією громадянською. І там працюють люди, ну, я просто в захваті. Це молоді люди з дуже високою освітою, дуже енергійні, здібні. І дуже так налаштовані, ну, якби чесно і позитивно. От. Доки вчитель цікавий дітям, доти він може вчити. Що бути цікавим дітям, вчителю? Про що треба знати, пам'ятати і що робити зрештою? Багато знати. Тобто не тільки свій, ну, знати свій предмет безумовно, але повинен значно ширше бути освіченим. Щоб можна було з учнями говорити на такі теми, які їх цікавлять. А учні бувають всякі. І зараз дуже, ну, якби інформації дуже багато. Вони, по-перше, іноді путаються в тій інформації, вони її сприймають неправильно. По-друге, в них є дуже дійсно цікаві запитання. Якщо вчитель пасує раз за разом і не може відповісти їм, то вони перестають поважати такого вчителя. І що бути цікавим водночас учням? Що ви робите? Ну, треба цікавитися і бути в курсі того, що відбувається. Тобто, цікавитися тим, чим цікавляться учні? Ні, треба цікавитися тим, що відбувається. Тобто треба мати широкі інтереси і треба, ну, самовдосконалюватися постійно. Треба, ну, десятки разів більше знати, ніж знають учні. Ну, інакше ти їм не цікавий. Сьогоднішній вчитель готовий до змін? Український? Все залежить від особистості. Не можна так сказати, от є якийсь середній вчитель, він готовий чи не готовий. Є люди, які розуміють свою роль і своє місце в світі, і вони хочуть бути кращими, вони самовдосконалюються. І є люди, які пливуть за течією, або які, ну, взагалі байдужі. Ну, то не, вони тоді стають нецікавими. Що потрібно сьогоднішній освіті, в першу чергу, українській освіті? Я кажу, прибрати зайве. У нас дуже хороша система освіти. Одна з кращих в світі. І якщо ми це не розуміємо, знаєте, ми уподобляємося там якимось папуасам, які кидаються на всякі буси, маючи у себе золото і срібло. Колись ми робили обмін з шведами. Шведські вчителі приїхали сюди, і вони ходили, ну, вони були в нас, дивилися школу, потім вони попросилися в інші школи, ми не розуміли, що їм ще цікаво. А потім ми з ними говорили, ну, а на що ви в інші школи ходили? А вони кажуть, ми думали, що це тільки у вас так здорово все відбувається. Ми подивилися в інших школах, і ми вам можемо сказати одне. Приїдете наступного разу до нас, побачите, які у нас шикарні школи, у нас все є, у нас там обладнання шикарне і так далі, місце просторно, така структура їхньої освіти, де стоять станки півмільйона, мільйон доларів. І учні останні 3 роки школи мають можливість придбати 12-15 спеціальностей на дуже хорошому рівні. Тобто вони кінчають школу, вони можуть піти працювати, якщо вони не хочуть йти, скажімо, далі до університету. Ось, але у вас є щось, чого у нас немає, вже ніколи не буде. Що саме? От вони ми запитали, що саме. Каже, ваші учні. У нас дуже здібні, розумні, толкові діти. Про зміни в освіті, роль вчителя, а також про те, чому вчителям, українським вчителям, не потрібно боятися експериментів, розказав Пауль Пшенечка, вчитель фізики та астрономії Чернівецького ліцею номер 1. До Дня захисника України та 75-річчя утворення Української повстанської армії у Чернівцях відкрили виставку «УПА. Хроніка нескорених». Там можна було побачити світлини воїнів УПА, документи з радянських та німецьких джерел та внутрішні документи Організації українських націоналістів та УПА. На виставці представили раритетні фотографії часів формування та діяльності УПА. На банерах окремі розділи з історії Української повстанської армії.
Виставка розповідає про історію становлення Української повстанської армії, саме створення в 1942 році, з окремих загонів, які були на Волині, Поділлі, під керівництвом Тараса Боровця, Бубульби, були створені така організована армія, якою керував вже Роман Шухевич. Історики кажуть, радянські міфи про УПА поступово вмирають. Продовж багатьох десятиліть замовчувалася дана проблема. Це є важливою складовою історії нашого народу, спротив радянській владі, боротьба населення даного регіону. Хоч він і невеликий був за своїми об'ємами територією, Буковинський край, але тим не менше він теж піднявся на спротив тим репресивним заходам і взагалі радянській владі. Письменник Микола Джуряк був зв'язковим, а його тато – районним провідником ОУН. 20 років тому почав як історик цікавитися діяльністю організації українських націоналістів та Української повстанської армії на території Чернівецької області. Усі матеріали зібрав у книзі «ОУН і УПА на Буковині» – спогади, свідчення і матеріали про визвольну боротьбу. З 94-го року я ходив від хати до хати, хуторами, селами. Селами шукав учасників УПА і розвідників, свідків і записував спогади в днях репресії, там все. Виставка є складовою частиною проєкту УПА «Історія нескорених», в рамках якого видано також англо- та україномовні каталоги виставки. Науково-популярну історію УПА, навчально-демонстраційний посібник для середньої школи та мультимедійний диск. Щодня робіть те, що потрібно, потім робіть те, що можливо, і ви раптом виявите, що робите неможливе. А цього ми здебільшого і прагнемо. І саме це надихає та дає сили і віри у неможливе, а можливе усе. Миру та добра, дякую, що були з нами. Я з вами не прощаюся, залишайтеся з телеканалом «Буковина». Скоро з вами зустрінемося.